вітання! Давайте пограємо. Я називаю слова, а ви відповідаєте, що вони означають. Отже, о, ово, ка, кортео, алегрія, салтімбанко. Що це за абракадабра? Запитають мене ті, хто про це нічого не чув і не знає. Втім, доволі важко нічого не чути про те, про що говорить весь світ. Звичайно, я маю на увазі найвідоміші шоу найвідомішого цирку «Дю Солей». Отже, Канада, Монреаль і звичайний клоунський черевик, з якого й починається наша історія. Від мандрівної трупи до світового визнання. Або чому найкращий цирк на планеті народився саме в Канаді. Скаутінг, кастінг та тренінг. Або хто запалює яскраві циркові зірки. Складові унікальної циркової індустрії. Або у великому дрібниць не буває. А наші найкращі. Або напередодні грандіозного шоу в Україні. Цього разу нам пощастило помандрувати майже всією Канадою зі сходу на схід. Квебек і Монреаль, Торонто і Ванкувер, водоспади, каньйони, озера, Атлантичний та Тихий океани. Все було таким різним, навіть мова, на якій розмовляли місцеві жителі, і та відрізнялись. І це не дивно. Канада – одна з найбільших країн у світі. За площею вона посідає почесне друге після Росії місце на планеті. Отже, багато чого в різних куточках цієї країни було не схожим. Втім, були й ті моменти, що ці шматочки об'єднували, скріплювали між собою, дозволяючи з великою долею вірогідності стверджувати – це Канада. Серед них – кленовий лист і сироп, гостинність місцевих жителів, незаймана природа, смачна їжа, пристрасть до хокею і спорту взагалі. І велика кількість вуличних акторів, які нам зустрічались геть усюди на нашому шляху. Щоб ці мандрівні артисти не робили, вони завжди збирали навколо себе вдячну публіку, створювали гарний настрій, а іноді і дійсно демонстрували щось, від чого захоплювало подих. Коли ми побачили захоплення глядачів, майстерність артистів і атмосферу свята, що панувала на вуличних виставах, нам одразу стало зрозумілим, чому найкращий мандрівний цирк світу народився саме тут. З вами у свята святих, а точніше, в штаб-квартирі найвідомішого цирку у світі. І можемо безпосередньо поспостерігати за тим, як відбувається народження нової програми, створювання унікальних номерів, виникнення циркових зірок світового масштабу. До речі, хто запалює ці зірки? Або, висловлюючись професійною мовою, як здійснюється скаутінг? Тобто світова розвідка і пошуки талантів, після чого акробати, гімнасти, жонглери, клоуни та інші артисти потрапляють до цирку «Дю Солей». Наших артистів ми розшукуємо по всьому світі. Останнім часом все більшу роль у процесі скаутінгу відіграє інтернет, а саме соціальні мережі. В них спілкуються люди, які мають спільні інтереси. В нашому випадку інтерес до такої роботи, яку можемо запропонувати їм ми. Звичайно, якщо вони відповідатимуть нашим високим вимогам. Треба одразу зазначити. Ті, хто здійснює цей відбір,
хто їздить по всьому світі у пошуках талантів або, сидячи у власному кабінеті, роздивляється надіслані з усіх куточків планети автобіографії, фото та відеоматеріали, також незвичайні чиновники. Це відомі артисти, спортсмени, які у своїй професії досягли найвищих вершин. Так, наприклад, як колишній олімпійський чемпіон, а нині голова відділу кастингу та створювання нових трюків Фабрис Беккер. Моя біографія типова для цирку. З 5 років батьки віддали мене у гімнастику. Юнаком я займався новим і дуже популярним тоді серед молоді видом спорту – фристайлом на лижах. У 1992 році переміг у цій дисципліні на зимових олімпійських іграх у французькому Альбертвілі. Трохи пізніше здобув ще парочку світових чемпіонських титулів. І з 2000 року я працюю в цирку «Дю Солей» в департаменті кастингу. А тепер час розповісти про те, з чого і як все починалось. Причому почнемо ми з царя панька. А якщо точніше, то з Жака Картьє, першого європейця, що ступив на цю землю трохи менше півтисячоліття тому, звичайно, у пошуках золота. Сьогодні важко уявити собі, що на цьому місці, а саме на острові, який зараз називається Монреаль, знаходилось лише невеличке індіанське селище Хохелага. У першу чергу європейський золотошукач дав ім'я горі, що здіймається над містом на 233 метри. Мсьє Картьє назвав її Монт-Роял, тобто Королівська гора, а пізніше вся тутешня місцевість отримала ім'я на честь гори. Коли трохи більше 100 років потому, тобто на початку 18 століття, сюди прийшли дослідники, індіанського селища вони вже не знайшли. З тих, хто ще пам'ятав про аборигенів, були хіба що предки цих всюдисущих єнотів, які колись також довірливо брали їжу з рук прикрашених шкірами та пір'ями індіанців. Так здійснилась реінкарнація індіанської Хохелаги у франко-канадський Монреаль. І ось саме для того, щоб гідно відсвяткувати 450-річчя відкриття Канади Жаком Картьє, яке мало відбутися влітку 1984 року, провінції Квебек просто необхідно було вигадати щось таке, що могло б створити атмосферу свята по всій провінції. І тоді молодий, але вже відомий мандрівний актор Гіла Ліберте запропонував створити шоу під назвою «Цирк Дю Солей». І дивно, але факт. Зміг переконати організаторів святкувань в успішності цього заміру. Саме з 1984 року і починається відлік неймовірного успіху цирку «Дю Солей». Цей номер на будівлі штаб-квартири цирку в Монреалі не випадковий. Він знову і знову нагадує про рік заснування, не побоюся цього слова, Всесвітньої циркової імперії. Лише тут працюють біля 2000 чоловік. Шоу обслуговують люди з 100 професій. Серед них і представник гримерного цеху Елізабет Лехокс. Артистичний мейкап дуже відрізняється від звичайного. Він більш стійкий. Це і зрозуміло. Актори знаходяться на сцені протягом шоу. Вони роблять багато рухів, і грим має все це витримати. Мейкап для кожного учасника шоу підбирається індивідуально.
години в цьому кріслі віч на віч з Елізабет не промайнули дарма. Я в певному образі і в певному настрої. І зараз ми можемо продовжувати нашу магічну мандрівку цирком Дю Солей. Тож, давайте просто скористаємось унікальною нагодою і зазирнемо в усі двері, куди нам дозволять. Бо дозволяють не усюди. Там, де розробляється нове шоу, а зараз тут працюють над спектаклем Майкл Джексон, все вкрито великою таємницею. Отже, бюро. Тут актори отримують розклад тренувань та репетицій. Тут планується їхнє життя на найближчі від 3 до 9 місяців. В залежності від того, чи мова йде вже про готовий номер, який треба тільки відшліфувати, чи про абсолютно новий, що треба розробляти з нуля. Ось бібліотека. В ній можна більше дізнатися про ту чи іншу епоху, ту чи іншу країну, ту чи іншу персону, які будуть представлені в новому шоу. Це кафе, в якому артисти не просто поглинають їжу, а дуже жваво спілкуються на всіх 25 мовах, відпочивають, розслабляються. А це тренажерний зал, в якому після смачного обіду хлопці та дівчата зганяють зайву вагу і підтримують свої без того чудово сформовані тіла в найкращій фізичній формі. Треба сказати, що не тільки діючі артисти, а й ті, хто вже давно перейшов на тренерську роботу, виглядають просто класно. Головним завданням тренера є підстрахувати артистів під час ризикованих трюків на тренування. Ступінь ризику в цирку доволі високий, і нам, тренерам, не можна послабляти уваги ані на мить. Треба перебувати постійно у готовності. Всі наші актори є досвідченими діючими спортсменами. Але тут їм пропонуються зовсім нові елементи, що часто знаходяться на межі спортивних дисциплін. Гімнастики, стрибків з трампліну, синхронного плавання. А ще те, що вони роблять, безперечно знаходиться навіть на межі людських можливостей. Це краще, що існує сьогодні у світовому спорті. Отже, до цирку приходять в основному спортсмени. Акробати, гімнасти, жонглери, силовики. Але навіть найталановитішим з них навряд чи вдалося б утримувати протягом 2-3 годин зал з тисячами людей. Від майстерності до мистецтва. Від звичайного цирку до яскравого шоу. Довгий шлях. І ми з вами зараз його пройдемо разом. З моменту підписання контракту з кожного з акторів роблять ось такий гіпсовий зліпок. Це робиться для того, щоб вірно підібрати грим, перуку та капелюх. З того моменту кожен з них стає часткою історії цирку Дю Солей. Тутешні шивці, перукарі, чоботарі і справді майстри на всі руки. Що ж до створення костюмів та всіх атрибутів, то в цирку замкнений цикл. Починаючи від створення тканини і закінчуючи готовим образом і складними декораціями. Подивіться, тут навіть тканин тілесного кольору десятки відтінків. Деякі складні перуки виробляються вручну, і рахунок знову ж таки йде на десятки, але тепер вже в один. Вся ця книжка, яку ви зараз бачите, це опис лише однієї перуки, над створенням якої я зараз і працюю. На її виготовлення потребується біля 140 годин. Тут дуже непрості елементи. Вона складається з кількох зон різної довжини, густоти та кольору. Люди, які працюють в різних цехах, настільки проникаються тутешнім креативним духом, що їх самих вже важко відрізнити від акторів. Подивіться, це шевці, а це фарбар. А судячи з зовнішності, ніколи не скажеш, чи не так? Отже, тут усе творчість. І всі справжнісінькі творці. Тут усе ручна праця. Дуже детально нашими дизайнерами розробляється кожний матеріал, кожне лекало, кожне шоу. Все в єдиному і неповторному виді. І врешті-решт останні штрихи додають хореографи. Вони роблять із окремих трюків цілісний спектакль.
з незграбних спортсменів, граціозних акторів, з циркової вистави, шоу, про яке говорить весь світ. Як тільки концепцію нового шоу розроблено, і до нас, до штаб-квартири, починають приїжджати актори, спортсмени для відпрацьовування своїх номерів, в залежності від головної ідеї спектаклю, від змісту того чи іншого номеру, хлопці та дівчата отримують уроки танцю, ритміки, артистизму, декому навіть допомагають поставити голос. Плюс з кожним з наших артистів завжди паралельно працюють два фахівця – тренер і хореограф. Весь час перебування тут мене не покидала думка, а хто ж стає цими обранцями? Хто витягує цей щасливий білет, кого запрошують до участі у найкращому шоу світу? З цим питанням я звернулась до кількох хлопців, що годинами тренувались на наших очах, і отримала таку відповідь. Моя циркова мрія родом з дитинства. Коли мені було 10 років, я побачив першу виставу цирку Дюсселі. Видовище мене просто приголомшило, і я змушував батьків ходити зі мною на це шоу знову і знову. Мені пророкували дуже успішну спортивну кар'єру як гімнасту. Втім, я для себе вирішив. Моє місце в цирку. Я продовжував тренування, але одразу після закінчення коледжу прийшов сюди і попросив: «Візьміть мене». І ось я тут. І ще одну відповідь отримала я. Цього разу вже від українця, киянина Олега Шатіхіна, що якраз у ці дні проходив тренування у Монреальській штаб-квартирі. Або трудно в этом интернациональном котле вариться? Ой, да нет, вы знаете, когда все спортсмены, в принципе, оно как-то уже язык такой, как-то попроще в этом все плане, то есть люди все, в принципе, одинаковые, у одинаковых всех цели, поэтому очень просто. Як виявилось, наших співвітчизників в різних шоу-цирку, що роз'їжджають по всьому світу, працює дуже багато. Українські артисти разом з російськими та китайськими традиційно вважаються тут одним із найкращих. І коли ми дивили шоу «Тотем», що проходило у той час в самому Монреалі, нам час від часу підказували: ось ця повітряна гімнастка з України, половина з цих силовиків – українці, і оцей кумедний клоун також з берегів Дніпра. Не випадково на величезному наметі цирку прапор України знаходиться на дуже помітному місці. Не випадково грандіозне шоу наприкінці кінців приїжджає до нас. Вже цієї осені артисти будуть дивувати українців своїм мистецтвом. А на останнє ще кілька цифр. З 1984 року в більш ніж 300 містах усіх 5 континентів на виставах цирку «Дю Солей» перебувало більше 100 мільйонів глядачів. За більш ніж 25-річну історію існування цирку було розроблено та поставлено 28 різноманітних шоу, які як переміщуються по планеті, так і проходять стаціонарно у головних розважальних центрах світу. В одному тільки Лас-Вегасі таких постійних шоу 7. Лише в цьому році в світ вийдуть 3 нових шоу, а виступи артистів цирку «Дю Солей» побачать біля 15 мільйонів чоловік в усьому світі. Дуже добре, що до них долучаємось тепер і ми з вами.